Із 23-ї вечора і до 4-ї ночі росіяни атакували Україну шахедами. Загалом випустили 10 ударних дронів. Наші сили протиповітряної оборони знищили 7 із них. Під атакою росіян була сусідня нам Рівненщина. Ворог зруйнував нафтобазу в Дубенському районі. Жертв, на щастя, немає. Маємо ранкове відео з місця події від голови Рівненської військової адміністрації. Знаходжусь на місці події. Розгорнутий штаб ліквідації надзвичайних ситуацій. Задіяно 45 рятувальників та 14 одиниць техніки, в тому числі пожежний потяг. Працюють відповідні слідчі комісії на чолі з керівниками силових структур. Радіаційний та хімічний фон в нормі. Евакуація населення застосовуватись не буде. Ввечері 9 серпня російські війська атакували житловий квартал Запоріжжя. Станом на ранок 10 серпня було відомо про 3 загиблих. Одна жінка сиділа на лавці біля церкви, чоловік проходив повз. Вони загинули відразу. Ще одна 21-річна дівчина померла в лікарні. Відомо також про 9 поранених, серед них 11-місячне немовля. Повністю зруйнована місцева церква і торговельні точки у Шевченківському районі. Пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки. Опівночі російські військові скинули авіабомбу на Куп'янськ, пошкодили будівлю місцевої ради. Там вибиті вікна, двері, пошкоджений вхідний парапет. Уранці ворог знову обстріляв місто. Про постраждалих інформації немає. Протягом минулої доби росіяни масовано з використанням керованих авіабомб та іншого озброєння обстрілювали населені пункти Богодухівського, Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів. 21 раз протягом минулої доби окупаційні війська атакували цивільне населення Донеччини. Армія Путіна накрила вогнем 16 населених пунктів. Пошкоджені 12 житлових будинків, магазин, господарська споруда, завод та лінії електропередач. Відомо про 3 загиблих і 4 поранених. Сьогодні російська армія з артилерії обстріляла Білозерку на Херсонщині. Поцілили в людей, які отримували гуманітарну допомогу. Поранені 6 жителів, їх ушпиталили. Щодо ситуації на фронті, сили оборони продовжують наступ на 3 напрямках та мали успіх біля Урожайного та південно-східніше Старомайорського Донецької області, повідомив речник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов. Також українські воїни наступають південніше міста Бахмут.